візок добрих казок. Привіт, друзі! А чи обережно ви користуєтеся інтернетом? Адже у всесвітній павутині можна не просто заплутатися, а натрапити, якщо не на справжнього павука, то на якогось спамера, якогось зловмисника, хакера, злого бота або навіть троля. Не слухаються діти дорослих, так буває, скрутний для себе стан, тому і потрапляють. А якби мали шану до тата і до мами, то не скрипіли б тоді від сорому зубами. Вірусних атак ми вже побачили чимало, та є кібербезпека, вона всіх нас рятувала. Хакерів та спаму теж навалом в інтернеті, цьому всьому зарадимо і врятуємо планету. Однією з багатьох жертв став доведений до самогубства кіберзлочинцями підліток Васько. І якби не один поліціянт, який пояснив йому, як вберегтися від кіберзлочинців та не потрапляти до їх рук, то з хлопчиною таки б сталася біда. Ніколи в інтернеті з незнайомцями не знайся, на файли та програми зайві не відволікайся, лише із перевіреним контентом будь на ти. Такі простенькі дії тебе зможуть вберегти. Якщо вже раптом сталася з тобою ця пригода, то клич кіберполіцію врятує від негоди. І ніколи більше не повторюй злісних помилок, щоби не потрапляти на хакерський гачок. Поліціянт пообіцяв, що кіберзлочинців буде покарано. А хлопчина пообіцяв, що буде обережнішим і не потраплятиме в інтернет-афери. А ви, друзі, будете обережнішими, користуючись всесвітньою павутиною?